Сергій Кунцьо попросив обвинуваченого Олександра Закутнього розповісти подробиці його перебування на території Тернопільської області. Уже на початку свого виступу підсудний сказав, до організації вбивства не причетний. До якого кримінального обвинувачення, що немає жодного відношення. Упродовж майже півтори години Олександр Закутній розповідав, як разом з трьома іншими обвинуваченими приїхав на Тернопільщину, аби закупити автомобілі для організації власного бізнесу. Також заперечував причетність своїх спільників до вбивства Віталія Ващенка. Далі суддя надав слово прокурору Леоніду Бучковському, який мав допитати обвинуваченого. Однак на жодне із майже десятка запитань прокурора той не відповів, посилаючись при цьому на 63 статтю Конституції, яка дає право відмовитись від надання свідчень. Я не буду давати докази прокурору, які підтримують злочинні звинувачення щодо мене. Коментувати ситуацію прокурор не захотів. Чому Олександр Закутній відмовився відповідати на запитання, розповіла вдова загиблого Віталія Ващенка. Сьогодні ми майже дві години слухали повністю суцільну брехню і неправду Закутнього. До речі, варто зазначити, що в зборові він був краще підготовлений. Ця казка сьогодні була не дуже цікавою і незмістовною, і багато що не сходилося, тому він відмовився відповідати на запитання прокурора. Підсудного також допитали захисник вдови загиблого Андрій Войнарський та суддя Сергій Кунцьо. На цьому судове засідання завершили. Наступне призначили на 2 червня. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.